до тебе, а зараз у нас і сьогодні гості, зустрічаєте, це Ані Лорак і Тимур. Дай Бог здоров'я цій фамілії Родрігес, зустрічайте. Ані Лорак, Тимур Родрігес. Добрий вечір. Як справи? Нічого не розуміє, але улыбається. Добрий вечір. Клас, зараз така пішла лафа. А таке питання, Кроліна. Так. Так. Добрий вечір, я Микола. Добрий вечір, okay. Приємно дуже. Тобто так. А, пишуть в газетах, так, що у вас з Тимуром... Що? Ну, що ви того, друг з другом. Чого? Не розумієте, так? Ну... Що між вами є, ну як, ну, кекс. Только по-другому пишеться. Правда? Я вас не розумію. Ви розумієте по-українськи, так? Да? Я тим більше. Ну це понятно, це я бачу, так. Да. Ну, як сказати, що у вас, ну що ви, друг дрон, ну як сказати, ну, ну, то що Тимур з вами, то що Мурат з вами на законних основаннях. Це плітки. Плітки, розумієте? Це плетені хатки. А. Розумієте, так? Да? Ну це правда, що у вас з Кароліною, ну як сказати, ну то що кролики, тільки у вас швидше. Ну то що Черновецький робить з Києвом, тільки ви медленніше. То що Азаров робить з українською мовою, коли розмовляє. Ну що ви між собою, ну як сказати. Я думаю, що це все інші співачки підготували цю інформацію. Тобто це все чутки? Так, чутки. Це так? Це так. О, він говорить українською. Дами і господа, зустрічайте Ані Лорак і Тимур Родрігес. А в нас є дует і пісня «Увлечення». И выжимаю тебе в бокал. Если мы с тобой будем вместе, если на двоих одна песня, ты не просто увлечение, ты важнее всего. Мы несемся по течению, а не против него. И не подлежит лечению сердце, рана моя. Распишитесь в получении удовольствия. Ночь, все начнет с нуля, и висит земля. В космосе елочным шариком я время обману и сотру луну. Она не мешала нам. Если мы с тобой будем вместе, если на двоих одна песня, ты не просто увлечение, ты важнее всего. Мы несемся по течению, а не против него. И не подлежит лечению сердце, рана моя. Распишитесь в получении удовольствия. Мы несемся по течению, а не против него.
подлежит лечению сердце, рана моя. Распишитесь в получении удовольствия. Ты не просто увлечение, ты важнее всего. Мы несемся по течению, а не против него. И не подлежит лечению сердце, рана моя. Распишитесь в получении удовольствия. Наши добрые, хорошие, старые друзья Аня Лорак и Тимур Родригес. Ну, я хочу поздравить с днем рождения, любимый 95-й квартал. Просто знайте, что вы лучшие. You simply the best! You too! А я хочу сказать, что сегодня самый счастливый день в моей жизни за последние несколько лет, потому что мы очень давно знакомы с ребятами, и сегодня практически ровно 10 лет с нашей последней встречи. Привет, Тимур!